У свої 19 дівчина вже знає, що таке ракетні обстріли, зрада матері та хворий братик. Через наш дім почали літати ракети, почало все трусити, дім трусить, ми чуємо, як вибухи. Ми жили там, може, неділі дві, поки ми не зрозуміли, що біля нас село розбомбили вщент, просто вщент. Просто так земля, зрівняли все з землею. Однак вже невдовзі Ірині подзвонила мати, яка нещодавно народила свою 10-ту дитину і запропонувала зустрітись на вокзалі, аби евакуюватись із міста. Ми виходимо туди, мами немає. Мама уїхала в Ужгород, мама нам навіть не позвонила, нічого не сказала. Ми нічого не знали про це, що вона уїхала. Ми думали, мама нас не бросила, мама нас ждала. Мама нас нічого не ждала. Потім я сказала, що ми їдемо не до мами, ми їдемо в інше місце.